Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Діяльність громадської організації «Українська волонтерська служба у Дніпрі» та як стати агентом волонтерства. Сьогодні нам розкаже Максим Обушенко, координатор громадської організації, учасник програми «Агенти волонтерства». Вітаю вас, Максим. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що це за організація, коли вона створена, хто її учасниками, яка її мета? Українська волонтерська служба створена в 2017 році. В місті Одеса. Українська волонтерська служба – це не прибуткова, не релігійна організація і не політична. Вона якраз таки спеціалізується на залученні волонтерів і поширенню в цілому волонтерства в Україні. Якраз таки для того, щоб поширювати такий рівень взаємодопомоги між людьми. І, скажімо так, для того, щоб волонтери і просто люди знали, де можна знайти допомогу. Кому ви допомагаєте? Які напрямки вашої роботи? Насправді напрямків, я би сказав, багато. Ми до повномасштабного вторгнення допомагали якраз таки людям по запитам. Саме під час ковіду у нас було допомагали людям, які, наприклад, старенькі. Програма «Мій телефон і друг» спеціалізувалася на допомозі саме психоемоційній підтримці людей через телефон. І ми залучали волонтерів, які дійсно допомагали і, скажімо так, підтримували людей, які не могли на той момент вийти з дому. А вже після повномасштабного вторгнення ми запустили наш чат-бот «Гарячої лінії», де ми допомагали інформаційно і конкретно адресно людям, якраз таки, які мали запит на підтримку. У нас були напрямки гуманітарний, військовий, напрямок ліків, де ми підказували людям і направляли, де можна отримати допомогу. І напрямок інший у нас був доволі цікавий напрямок, тому що туди всі запити скидалися від допомоги там баскетбольні м'ячі, рояль, інколи були цікаві запити, як вертоліт, зброя. І що ви робили з такими запитами? В цілому це так, як це не наша була компетенція, в нас в цілому ми їх перенаправляли на наш сайт «Паляниця.Інфо», де ми створили таку сітку організацій по різним містам, великим і маленьким, де ми записали великі організації, які можуть допомогти якраз таки. І ми направляли. Звернення саме на гарячу лінію, як воно відбувається? Це якийсь бот відповідає, чи це ж реально живі люди, яка команда там була? Так, у нас ми створили в Телеграмі, людина могла якраз таки обрати напрямок допомоги і записати якраз таки, яка потрібна допомога. І вже у нас спеціалізовано навчені волонтери, кейс-менеджери, якраз таки вже конкретно відповідали на запит. Так. Але, на жаль, вже бот вже закритий. Але за цей час, за цей рік ми встигли дуже багато допомогти. До нас звернулося більше 60 тисяч людей буквально. І багато з тих запитів ми змогли закрити. А найбільше запитів в якої сфері йшло? Найбільше запитів у нас було з гуманітарного напрямку. Наші кейс-менеджери дуже раділи, але з іншого боку трошки були в такому зачарованому вигляді, коли дійсно багато запитів, і дійсно ти розумієш, що потрібна ця допомога, дійсно хтось хотів тут і зараз, щоб йому там гуманітарний пакет надіслали. Але дійсно цей напрямок був найактивнішим. Тому, в принципі, я розумів це і всі розуміли, тому ми найбільше над ним, скажімо так, працювали, щоб
дійсно допомагати там. Тобто ви допомагаєте і військовим, і цивільному населенню, і внутрішньопереміщеним особам, літнім людям. Також ви говорили, що тваринкам, так? Так, так. У нас є, скажімо так, окремо, ми співпрацюємо, скажімо так, з волонтерами по локально. Ми якраз таки домовляємось, щоб волонтери могли отримати, скажімо так, окрему суму грошей і якраз таки закупити там ліки або корм для тваринок і хазяїв, які не можуть на даний момент їм допомогти, ну, купити самі. От, тому ми якраз таки так направлено допомагали. А є якась взаємодія з окупованими територіями, там, де неможливо дістатись там українській владі, дістати там гуманітарку і тому подібне? Так, наразі в нас є програма, запустили буквально, можна сказати, півроку тому, запустили програму «Близькі», от, де якраз таки ми можемо поширювати інформацію, через які посилання або джерела можна знайти для себе допомогу. Якраз таки на місцях ми зв'язуємось з волонтерами, яким ми вже конкретно даємо допомогу. Звісно, це наразі в секретній, як це сказати, в секретному, ну, в просторі, натрі, щоб просто убезпечити, так, задля безпеки цих волонтерів, безпеки, це таємна так інформація, так, де це вони, хто вони, як вони, так, допомагають. Так, це таємна, так, звісно, інформація, але, звісно, це необхідно для того, щоб підтримувати людей там. От. Ще які напрямки роботи ви можете розказати, що користуються зараз попитом, з чим до вас звертаються? Наразі також, крім допомоги людям, якою ми в різних напрямках, в нас є також навчання для волонтерів. Ми якраз таки влаштовуємо навчання для того, щоб підвищувати рівень освіти для волонтерів і для розвитку. Наприклад, я зараз є координатором Української волонтерської служби. Саме у місті Дніпро. Так, саме у місті Дніпро. У нас за весь час було 117 агентів, які якраз таки по різним містам і містечкам локально відкривали проєкти свої. Якраз таки про... І це навчання йде від агентів волонтерства. Це така програма навчання для того, щоб створювати такі локальні вогники, які можуть поширювати ідеї волонтерства, наші цінності. А у нас найголовніші цінності – це любов до людей, свобода, якраз таки свобода, що це добровільна, також цінності, відповідальність. Ти повинен відповідати за те, що ти робиш, і не робити це наобум, скажімо так. Ти знаєш свою ціль. Також, звісно, любов до України, тому що насправді любов до України це дуже сильно підтримує, коли дуже інколи важко. Так, і віра в перемогу, так, нашу найближчу, звісно, наші збройні сили. Звісно, всі волонтери, дійсно, з ким я спілкуюся, і не тільки вірять в це, навіть роблять кожного дня те, що від них залежить. Вірять і в наших військових, і дійсно допомагають матеріально і нематеріально. Агентом волонтерства може стати будь-хто бажаючий? Насправді агентом волонтерства в цілому так. В цілому, якщо у людини є таке бажання, є досвід, скажімо, то в цілому людина може прийти якраз таки. У нас є спеціальний відбір, щоб ми могли знати, що людина, скажімо так, не просто, скажімо так, прийшла, щоб, знаєте, місяць побути і сказати, що ні, ну, типу, не моє. А ми дійсно шукаємо людинок, які дійсно
готові поширювати наші ідеї і створювати спільноти на своїх місцях. Це так, дуже місія волонтерства дуже важлива і відповідальна в наш час. Так. До вас звертаються також військові, так, про допомогу. Яку це техніки, це безпілотники, це дрони? Яку ви можете надавати допомогу? Як цей процес сам відбувається? Так я сказав в чат-боті, до нас звертаються також військові. Зверталися, да, що не вже закритий. От. Ми наразі не можемо давати якраз таки пряму зброю, не можемо надавати, тому що в нас, як казали, ми часто, що складів у нас немає зі зброєю, от. Але ми можемо якраз таки більш амуніцією допомагати і при, скажімо так, при контакті з військовим ми можемо відкривати збори. Якщо дійсно людина це підтвердила, свою особистість і підрозділ, і надала такий, скажімо так, свою інформацію про себе. Також ми можемо перенаправляти на фонд «Повернись живим», з яким ми співпрацюємо. Якраз таки у нас якраз таки агенти волонтерства створюють ініціативи благодійні і направляють також саме туди кошти свої, зі своїх ініціатив. І насправді дуже багато цікавих благодійних ініціатив створюється. Ще я навіть такі дивлюсь, типу, так, це круто, коли такі у вас особисто є рідні чи друзі, які на фронті зараз? Так, в мене наразі мій двоюрідний брат, так, на фронті. Він... Ви підтримуєте зв'язок, так? Так, коли є така можливість, коли він не в бойових завданнях, так, він може виходити на зв'язок. Ваша волонтерська місія, я так зрозуміла, поширена на всю територію України, на всі регіони, так? Це і деокуповані території, і окуповані, так. І лінія фронту, так? Угу. Так, так, виходить, що ми... скажімо так, намагаємось поширити наші ідеї і допомогу людям, які дійсно це потребують, і як і ті, хто надсилає запити, і ті, хто волонтери, яких дійсно хочуть розвиватися і допомагати. Максиме, ви говорили про те, що бот зараз закритий, і запити на отримання допомоги подати зараз немає можливості. То як людям звертатись до вас, куди, де вас шукати, і скоординуйте, будь ласка. Наразі у нас є, як я сказав, ми створили разом з нашими партнерами сайт «Паляниця.Інфо», де ми якраз так інформаційно вже туди, скажімо, поширили організації більше, куди можна звертатися. І ми також поширюємо в наших чатах міст, у нас є в Телеграмі, чати міст в різних і містечках, там і великих містах, таких як Дніпро, так і Одеса, Львів, де якраз таки активні люди поширюють, де можна отримати допомогу. Тобто можна написати там «Українська волонтерська служба», «Місто своє» і якраз таки знайти такий чатик, де можна отримати там інформацію про наші програми, ініціативи. Дуже дякую вам. Ваша місія дуже необхідна і важлива у наш час. Ми разом так наближаємо перемогу. Нагадуємо, що у Дніпрі працює громадська організація «Українська волонтерська служба». Як стати агентом волонтерства, сьогодні нам розповів Максим Обушенко, координатор громадської організації, учасник програми «Агенти волонтерства». З вами була Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».